Давайте далі. Розчищають фарватер. Румунія, Туреччина та Болгарія підписали угоду про спільну боротьбу з морськими мінами у Чорному морі. Йдеться в першу чергу про безпечне судноплавство, зокрема, зерновим коридором. За словами міністра оборони Туреччини Ясара Гюлера, меморандум передбачає створення цільової групи з протимінної діяльності між трьома союзниками НАТО для боротьби з дрейфуючими мінами. Детальніше про перспективи цієї угоди і загалом про ситуацію в Чорному морі поговоримо з Володимиром Заблоцьким, військово-морським експертом, оглядачем Defense Express. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю, дякую за запрошення. Слава Україні! Героям слава, дякую, що погодилися. Отже, цього тижня стало відомо, що в Севастополь зайшов черговий великий десантний корабель росіян. Пишуть, що типу Іван Грен. На ваш погляд, навіщо він там? Я б не перебільшував значення того, що він туди зайшов. По-перше, він майже 2 роки не був на жодному ремонті, а він прийшов сюди аж з півночі, напередодні агресії. Жодного разу не брав участі в жодних, скажімо так, операціях, і вони його приховують. Справа в тому, що цей корабель – це останнє слово російського суднобудування в цьому класі. Не дуже невдале, їх 2 таких, Петр Моргуновець, він зайшов, і Іван Грен, власне, залишився там ще на півночі. Ще добудовують, доводять, ну, не можуть довести до розуму. Через багато проблем з такими кораблями їхню серію припинили, зараз перероблюють проєкти, хочуть робити ще новий. Чого він прийшов? Він може прийшов на ремонт, він може прийшов, привіз якийсь вантаж або забрати вантаж якийсь із Севастополя, який обстрілюється, зробити щось там, вони ж у Чамчірі там роблять собі базу. От, ну, побачимо, то таке діло. Окремо зазначу, мені дуже сподобалася ваша фраза про останнє слово російської промисловості. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, яка частина з того, що залишається від Чорноморського флоту РФ, так званого, зараз дислокована в Криму, якщо вона є? І чи всі вони забралися в Новоросійськ? І яку потенційну небезпеку, який потенціал вона має, на ваш погляд? Ну, я б не применшував потенціал. Це все ж таки флот, скажімо так, великий кількісно, має засоби, які, ну, скажімо так, можуть вражати будь-яку точку нашої країни, і це небезпечно. А з іншого боку, ну що, це все контролюється, ми все бачимо, де вони знаходяться. Вони зараз поки що уникають, але, ну, все більш проблемно це для них. Вони уникають зіткнення з нашими надводними повітряними, ракетними, так далі, загрозами, ну, але це до пори до времени, як то кажуть, на Росії. Вони так само уникали і в інших місцях, але там ми їх дістали. Дістанемо і на морі, це питання часу. І, ну, я думаю, що наші науковці не стоять на місці, не пасуть задніх. Надводні дрони стали броньованими. Останні, як то кажуть, піск моди. Козак Мамай – це броньований дрон, який кулеметом пробити неможливо, тобто він може наблизитись до атакованого корабля і завдати йому шкоди. Більш того, він має вибухівку в 5 разів більше, ніж ті, що дрони, що вперше атакували Севастополь в жовтні, листопаді позаминулого року вже. От, більш того, дрони несуть зараз атакувальне озброєння, протитанкові ракети і таке інше, які можуть вивести з ладу ці розрахунки кулеметні, які намагаються відбити атаку, а інший дрон тим часом атакує, а може цей самий атакує і підірве той корабель. Ну, якось так, але небезпека у нас, я хотів би випередити ваше питання. Головна небезпека в загрозі, те, що Росія озвучують останнім часом, заблокувати наше узбережжя. А що вони можуть заблокувати? Справа в тому, що вони розуміють, що зростання економіки України напряму зв'язане з можливостями експортувати і імпортувати морем. А ми
треба згадати, зараз вже святкуємо п'яту сотню суден, які туди-сюди пішли з вантажем і так далі. А це що значить? Це значить, що ми вийшли на довоєнний рівень. А довоєнний рівень передбачав ще й групу портів на Азовському морі. Тобто, якщо не враховувати Азовське море, то ми перевищили довоєнний рівень чорноморських портів. А тут ще заблокований Миколаїв і Херсон. Тобто це значить, що Путіну аж кортить, треба щось робити, а і принаймні хоч якось налякати. А що вони можуть зробити? Вийти надводними кораблями вони сюди не можуть. Це північно-західна частина акваторії, яка прострілюється і контролюється нами. Ну, залишається мінувати. Мінувати чим? Підводний човен не може, там мілководдя. Тобто ще втопимо ще підводний човен. Ну, залишається авіація. Надводні кораблі не можуть, то авіація, ось останній Су-24М, який збили біля Зміїного, в грудні, здається, там, да? Так, він летів туди ставити міни. І, до речі, судно, яке підірвалося 28 грудня, саме в тому районі, і викинулось на берег біля нашого узбережжя, і наші морські прикордонники надали допомогу пораненим морякам і таке інше. Тобто це говорить, що вони намагаються заблокувати гірло Дунаю. А гірло Дунаю – це значить заблокувати, це значить небезпека економічним зв'язкам цілої Європи, бо це артерія, яка живить Європу. Дунай – це, як кажуть, сонна артерія Європи. Ну і це небезпека не лише для нас, для нас в першу чергу, бо це наш імпорт, наші порти дунайські. А і для інших країн, в першу чергу Румунію, яка має найдовший кордон по Дунаю, потім і решта країн, а на Чорному морі це Болгарія і Туреччина. Бо наш коридор, він іде ж переважно по водами тими цих країн, і трошки тут наші, безумовно. От. І міни становлять небезпеку. Не лише ті міни, що блукають там, плавають там, сплили, бо якорі там, бо Каховська ГЕС там пішла, той зробила таке лихо. Пане Володимире, от якраз три країни, про які ви казали, Туреччина, Болгарія і Румунія, якраз сьогодні, ви знаєте, підписали оцей меморандум, чи то угоду, зараз не впевнений, так, про боротьбу з мінами. А скажіть, будь ласка, а які кроки мають слідувати далі? Що буде далі? А далі буде створена мінна група з трьома, щонайменше по одному кораблю з кожної країни, яка буде по черзі керуватись адміралами чи командувачами з цих трьох країн, і за необхідності буде мати право, це буде натівська група, МКМ НАТО, Black Sea називається, і залучати постійну групу, мінно-нейтральну групу НАТО, яка чергує на ротаційній основі в Середземному морі. До речі, вона, ця група з тральщиків, 6 тральщиків, новітніх тральщиків, які в постійній готовності, зайдуть в Чорне море, нехай на деякий час на допомогу цій групі, яка буде існувати тут з трьох країн. І, можливо, до неї долучаться наші фахівці, бо там не обов'язково мати тральщики на цей момент. Мати можна будь-яку платформу, або навіть ті ж кораблі натівські, але наші фахівці і наші дистанційні системи протимінні, вони в нас є. Вертольоти в нас є такі, англійські Sea King, до речі. От, ми можемо це все робити, бо небезпека дуже серйозна. Я хочу сказати, не про все повідомляє преса. Минулого року навіть мінний тральщик румунський підірвався на міні біля Констанції, біля головної військово-морської бази. Тральщик, тобто корабель бойовий, який призначений для бойових змін. Це серйозна небезпека, яка серйозно загрожує судноплавству в акваторії Чорного моря. Пане Володимире, на жаль, у нас обмежений час, і тому я вам дуже дякую за нашу розмову, нехай коротку, але ви озвучили головні і важливі тези. Це Володимир Заблоцький, військово-морський експерт, оглядач Defense Express, був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую, на все добре.